Вітаю! Це програма «Децентралізація. Даже з реформи» в ефірі телеканалу «Рада». Я Максим Нефьодов. Розповім вам про останні події життя об'єднаних територіальних громад. Уряд затвердив порядок та умови надання субвенцій місцевим бюджетам. Кабмін прагне посилювати співпрацю та покращувати координацію з громадами. Проведення реформи децентралізації та розвиток регіонів було одним із головних пріоритетів, які успішно вдалося реалізувати минулого року. Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час чергового засідання Кабінету міністрів. За словами очільника уряду, в бюджеті на 2021 рік на соціально-економічний розвиток окремих територій передбачено 6 мільярдів гривень. Відтак, аби фінансово допомогти ОТГ, парламент може передати ще більше фінансових ресурсів на місця, зазначив в ефірі нашого телеканалу народний депутат Павло Бакунець. Процес децентралізації, який ми вважали всі, що десь повинен завершитися виборами до органів місцевого самоврядування, вони осінню відбулися. В громади прийшли нове, подекуди нове керівництво, і вони просто жахаються від кількості цих проблем, які їм надійшли на їхні голови у зв'язку з передачею великої кількості повноважень і майна місцевим громадам базовим. Одначе, щоб бути добрим господарем, тобі потрібно, окрім майна, гроші, які б дозволили тобі правильно утримувати якісно це майно. І тому нам з вами потрібно також проговорювати, напевно, багато, щоб достукатися десь до наших колег по залу, аби все ж таки ще хоча б 1%, хоч одного виду податку опустити на місця місцевим новообраним головам. Новостворених об'єднаних громадах на базі районних центрів, а це їх найбільша кількість в нашій державі, власне, я думаю, що акциз з палива і, напевно, буде складати основну частину доходу бюджету розвитку. Сьогодні в нас недозавершена реформа децентралізації. Це суттєво впливає на те, як будуть розвиватися новостворені громади. Що буде далі відбуватися з новими структурами, які називаються райони, які створені, і які повноваження, і як будуть відбуватися на місцях через обласні адміністрації. Я хочу підняти декілька питань, найболючіших, які можна вирішити дуже швидко і безболісно. Новостворені районні ради, які створилися на базі обласних центрів, це є ті структури, які в переважній своїй більшості об'єднали шляхом злиття такі території і районні ради, наприклад, як Івано-Франківський новостворений район, у 250 тисяч населення. Ви собі можете уявити, наскільки це величезна структура. Але у зв'язку з тим, що не створена Івано-Франківська районна державна адміністрація, не має виконавчого такого органу, як фінансове управління, і будь-які платежі, навіть у розмірі 1 гривні, неможливі для того, щоб виплатити як мінімум мінімальному тому апарату заробітної плати. До 1 липня 2021 року укрупнені районні ради повинні передати на баланси територіальних громад усі комунальні заклади. У свою чергу ОТГ мають знайти кошти на їх утримання, зазначив голова парламентського комітету, Комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування В'ячеслав Рубльов. Він додав, що кожен новостворений район, який отримав комунальне майно та установи, повинен обов'язково провести аудит, щоб встановити, наскільки ефективно працювали об'єкти, які мають передати громадам. На сьогоднішній день я вважав би якраз, що райони повинні не тільки просто пороздавати майно і комунальні установи, а й вивчити ту ситуацію, яке майно в якому стані передано, плюс до того, які є комунальні підприємства, які були створені попередніми радами, і яким чином вони можуть функціонувати і все-таки працювати на благо району і на його фінансування, тому що на сьогоднішній момент, на жаль, не врегульоване питання фінансування районних рад до кінця, і вони фактично фінансують за ті кошти, які їм надійшли від попередніх районів, як залишки перехідні з 2020 року. Тому сьогодні, я вважаю, справжні господарі району, ті, хто обрані головами
районних рад повинні подбати і про те, як вони далі мають функціонувати. На мою думку, це люди, які обрані на 5 років, і тому ми повинні думати про те, що буде і далі після 1.7, а не просто завершити процес передачі комунального майна і комунальних установ, а потім який функціонал має бути в цих радах. Плюс до того, сьогоднішні закони також про адмінтериторіальний устрій, відповідно, укрупнюються районні державні адміністрації, які укрупнюються в межах тих самих районів. Тому тут треба подумати про співпрацю, взаємний контроль цих двох структур, тому що в нас дуальність влади закладена вже не перший рік в Україні. Ви знаєте, що є в нас обласні ради, обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації. І треба дивитися, який сьогодні буде їхній функціонал і які функції залишаться в розпорядженні районних рад. 92% об'єктів медицини передано у власність громад, повідомив заступник міністра розвитку громади та території України В'ячеслав Негода. Він зазначив, що це, зокрема, лікарні, госпіталі та амбулаторії. Усі ці об'єкти, що раніше належали району, мають бути повністю передані громадам, адже на районному рівні коштів на фінансування медицини не передбачено. При цьому у деяких громадах також можуть виникнути проблеми із забезпеченням діяльності соціальних об'єктів. Дерегуляція, децентралізація, діджиталізація – ключові умови успішної реалізації земельної реформи в Україні. Про це під час прес-конференції «Дорожня карта земельної реформи» заявив міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко. Серед інших умов реалізації земельної реформи міністр назвав також впровадження переважного права на викуп орендованої земельної ділянки, просторове планування і електронні земельні торги. Важливим аспектом реформи є також і децентралізація. Земля має бути передана на місця територіальним громадам. Люди зможуть розпоряджатися своїми чорноземами і контролювати їх використання на території громади. На Миколаївщині 182 тисячі гектарів земель сільськогосподарського призначення державної власності вже передано у комунальну власність територіальних громад. Розпорядження землями дозволить органам місцевого самоврядування наповнювати бюджети. Також громади зможуть ефективно використовувати земельні ділянки та залучати інвестиції у сільське господарство. Міська влада Дніпра підписала договір з ЄБРР на отримання 5,5 мільйонів євро кредиту під мінімальні відсотки на програми енергоефективності. Це допоможе місту заощадити близько 30% енергоносіїв. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Завдяки великому будівництву 2020 у Запорізькій області збудовано, відремонтовано та реконструйовано 14 соціальних об'єктів, зокрема 4 дитячі садочки, 5 шкіл, 3 спортивних об'єкта та 2 інші споруди. На реалізацію таких проєктів було виділено 306 мільйонів гривень. Це кошти з Державного фонду регіонального розвитку, цільові субвенції та гроші з бюджетів органів місцевого самоврядування. У громадах Рівненщини створюватимуть підрозділи цивільного захисту. В рамках децентралізації у кожній громаді повинні бути відповідні фахівці в цій галузі. Зокрема, такі люди вирішуватимуть питання запобігання надзвичайним ситуаціям. А у Березнівській громаді, що на Сумщині, навчали працівників сфери культури, експерти із децентралізації та розвитку креативних індустрій. Розповіли спеціалістам про основні зміни та правові аспекти діяльності закладів культури в нових умовах децентралізації. На цьому у мене все. Дякую за увагу і бережіть себе.